Сонячна, тепла та не характерна для завжди холодного листопада. Погода радуватиме жителів та гостів Закарпаття ще кілька днів. От він, циклон і фронтальні зони, які одна пройде. Пройшла, ми якби тепло, зараз к нам підійде холодок відсюди, северо-запад. В цей період стовпчики термометрів покажуть температуру 12-14 градусів тепла. Уже з середини місяця слід очікувати невеликі дощі. В горах – можливий сніг. 14 числа нас чуть-чуть цепанет фронтальна зона запада, тому ми чекаємо осадки 14-го, частично 15-го. 14-го в виде дождя, 15-го в горах или там на высокогорье уже может быть мокрый снег и снег. И температуры постепенно будут понижаться. За словами синоптиків, в листопаді на Закарпатті подекуди спостерігали до 25 градусів тепла. Звичайно, такі температури аж ніяк не характерні для останнього осіннього місяця. Але й вони не є аномалією. Просто превышен абсолютный максимум. А если мы возьмем весь месяц, то, пожалуй, в температурном режиме он будет в пределах нормы. В плане осадков, ну, пожалуй, ниже нормы. То есть, опять же, ничего экстраординарного пока что не случилось. Проте вже з 20-х чисел листопада похолоднішає. Мінімальні температури сягатимуть 2-5, морозу – максимальні – до 6, вище нуля.